Ти вдома на Люміо Найт. Нехай цей вечір стане тихішим. Заплющ очі і слухай. Готель на краю ночі. Пролог. Готель «Пристань». Десь на межі великого міста, там, де останній міський ліхтар уже не досягає своїм світлом, а перший ліхтар за міської дороги ще не починається, у затишній кишені між часом і простором стоїть старий готель. Його назва «Пристань» написана старовинними бронзовими літерами над дубовим входом. Літери давно потемніли від дощів і вітрів, але завжди начищені до м'якого, теплого блиску. Ніхто до пуття не знає, звідки береться ця будівля. На жодній сучасній карті вона не позначена, у жодному навігаторі немає її координат. Місцеві жителі кажуть, що пристань знаходить тебе сама. Вона з'являється саме тоді, коли тобі найбільше потрібно зупинитись бодай на одну ніч, на роздоріжжі між одним відрізком життя та іншим, коли вантаж минулого стає занадто важким, щоб нести його далі самотужки. Будівля готелю старовинна, збудована ще в ті часи, коли мандрівники подорожували повільніше, а кожна зупинка в дорозі мала особливе значення. Стіни, викладені темним каменем, поросли подекуди диким плющем, який восени стає багряним, а взимку спить під шаром м'якого снігу. Широка вивіска над входом освітлюється єдиним теплим ліхтарем, що ніколи не гасне, скільки б не тривала найдовша ніч року. Усередині лобі панує особлива, тиха атмосфера спокою. Високі стелі підтримують важкі дерев'яні балки з темного дуба. На стінах висять старі полотна у скромних рамах, кораблі, що знайшли тиху гавань, гори в ранковому тумані, поля на світанку. Дивлячись на них, здається, ніби кожна картина – це вікно в одне з безлічі можливих тихих місць, куди могла б сховатися втомлена людська душа. За стійкою рецепції, як завжди, стоїть Богдан. Він працює тут стільки років, що вже й сам не пам'ятає точної цифри. Можливо, 20, можливо, більше. Волосся його давно посивіло, руки вкриті тонкими зморшками людини, яка прожила довге, спостережливе життя, а очі світлі, уважні, з тим особливим виразом, який буває лише у людей, що навчились слухати краще, ніж говорити. Про самого Богдана в готелі відомо небагато. Він рідко розповідає про власне минуле, вважаючи за краще бути тим, хто тримає безпечний простір для інших. Але ті нечисленні гості, що наважувались запитати, чому він обрав саме цю тиху роботу, чули від нього незмінну відповідь. Колись давно, у важку ніч мого життя, незнайомець відчинив для мене двері і дав притулок. Тепер я просто повертаю цей борг. Стільки ночей, скільки знадобиться. Богдан сидить у зручному кріслі за стійкою, повільно гортаючи стару книгу гостей у товстій палітурці. Це не електронна база, а справжня річ із пожовклими сторінками, куди він власноруч чорнильним пером вписує кожне нове ім'я. Великий настінний годинник показує пізню годину, ту саму межу, коли велике місто засинає, а ті, хто ще не спить, вирушають на пошуки тиші. Важкі дубові двері з тихим, звичним скрипом відчиняються, впускаючи в тепле лобі перший прохолодний подих нічного вітру. «Доброго вечора», – каже Богдан, спокійно підводячись назустріч першому гостю. «Ласкаво прошу до пристані. Тут завжди знайдеться світло і кімната для того, хто справді її потребує». Він бере мідний чайник, що тихо шипить на маленькій чавунній пічці біля стійки. Цей чайник ніколи не знімають з вогню.
Здається, сама пічка знає, коли на поріїд ступить новий мандрівник. Богдан наливає гарячий чай у глиняну чашку, наповнюючи кімнату ароматом чебрецю, м'яти та сушеної лісової суниці. «Розкажи мені, звідки ти сьогодні?» – просить господар лагідно, простягаючи чашку гостю. «Не поспішай. У пристані ніхто нікуди не поспішає. Час тут тече інакше». За вікнами лобі повільно збирається туман. Той особливий, густий нічний туман, який, здається, завжди супроводжує пристань, незалежно від пори року чи погоди в решті міста. Він огортає бруковану доріжку до входу, приховує обриси найближчих дерев, роблячи готель ще більш відокремленим від зовнішнього світу, ще більш схожим на острів спокою серед неспокійної ночі. Богдан знає цей туман добре. За роки роботи він навчився читати в ньому своєрідні знаки. Густіший туман зазвичай передвіщає гостя з важчим тягарем. Легша, прозоріша імла того, хто прийде просто для тихого перепочинку, без глибокої драми. Сьогоднішній туман, густий і повільний, підказує йому, що ніч буде довгою, наповненою історіями, кожна з яких потребуватиме терпіння і уваги. Він поправляє гніт у гасовій лампі на стійці, додаючи трохи більше світла в і без того затишне лоббі, і сідає у своє крісло, готовий чекати стільки, скільки знадобиться. Гість перший – годинникар, який загубив час. Перший гість цієї ночі – літній чоловік у потертому піджаку з натрудженими тонкими пальцями майстра, які видають у ньому людину ремесла, що вимагає точності. Звати його Северин. Усе своє життя він був годинникарем, тим самим майстром, до якого несли зупинені сімейні годинники, розбиті кишенькові механізми дідусів та старі настінні годинники, що мовчали роками. Він повільно сідає в крісло біля каміна, обхопивши чашку чаю обома долонями. Богдан мовчки сідає навпроти, не кваплячи людину. «Сьогодні ввечері», – починає Северин нарешті, дивлячись на те, як язики полум'я лижуть сухі поліна. «Усі годинники в моєму домі зупинились одночасно. Настінний годинник із зозулею у вітальні, маленький дорожній будильник біля ліжка і навіть кишеньковий годинник мого батька, який я носив 40 років і який ніколи не зупинявся сам по собі». «І що ти відчув у ту мить?» – запитує Богдан дуже тихо, підкидаючи у вогонь ще одне поліно. «Спочатку розгубленість, майже паніку», – зізнається Северин, роблячи маленький ковток чаю. «Я ж годинникар. Для мене зупинений механізм – це завжди виклик, який треба розібрати, змастити і змусити знову відраховувати секунди. Я кинувся до верстата, почав перевіряти шестерні, а потім, десь за годину марних спроб, я раптом зупинився. Сів на старий стілець посеред порожньої майстерні і вперше за багато років просто заплакав». Він робить довгу паузу, а камін відповідає йому тихим потріскуванням. «Розумієш, моя дружина, Ганна, пішла з життя рівно рік тому. Сьогодні день її пам'яті. Весь цей рік я жив у якомусь штучному ритмі, прокидався о 6 ранку, йшов до майстерні, лагодив чужі годинники, повертав їм хід часу, а ввечері повертався у тихий дім. Готував вечерю на двох за звичкою, ставив 2 тарілки, а потім згадував і тихо забирав зайву. Я не дозволяв собі зупинитись, тому що зупинитись означало б визнати, час насправді пішов, і вона більше не повернеться до цього столу». Богдан, розуміючи, киває, даючи простір кожному слову. «А сьогодні, коли зупинилися всі мої годинники,
Я раптом відчув щось на кшталт тихого прозріння, продовжує Северин, і в його голосі зникає напруга, поступаючись місцем спокійному прийняттю. Можливо, це не була поломка. Можливо, це був тихий знак. Северине, тобі теж дозволено зупинитись. Тобі не потрібно бігти попереду власного суму, вдаючи, що нічого не трапилося. Він заплющує очі, дозволяючи спогадам огорнути його теплою хвилею. Ми познайомилися 42 роки тому, на весіллі мого друга. Дощовий вечір, шибки вікон плакали від води. Ганна стояла біля відчиненого вікна, дивлячись на мокрий сад, тримаючи келих, до якого навіть не торкалася. Просто забула про нього, замислившись. Я підійшов і запитав, про що можна так глибоко думати. І що вона відповіла, цікавиться господар. Вона посміхнулася і сказала: «Я рахую краплі дощу на склі, Северине. Не знаю навіщо. Просто це заспокоює». Я тоді подумав, ось людина, яка теж вміє помічати те, повз що інші проходять байдуже. Ми проговорили весь той вечір до світанку. Через рік одружилися. Северин робить ще один ковток чаю, а його обличчя пом'якшується від спогадів. Жили ми спочатку скромно. Я тільки-но відкрив свою першу маленьку майстерню, грошей ледь вистачало. Але Ганна ніколи не скаржилась. Вона завжди казала: «Северине, справжнє багатство – це не гроші в кишені. Це чистий час, який ми розділяємо удвох, сидячи на нашій кухні під світлом однієї лампи». Тепер, озираючись назад, я розумію, наскільки вона мала рацію. «Розкажи мені про один день із вашого життя, який ти хотів би зберегти», – просить Богдан. «Був один вечір років 20 тому», – повільно говорить Северин. «Наша дочка вже виросла і поїхала жити в інше місто. І ми з Ганною раптом залишилися вдвох у великому, дуже тихому будинку. Того дня я прийшов із майстерні пізно, роздратований через складний механізм, який ніяк не піддавався ремонту. Ганна побачила мій стан, підійшла тихо, забрала з рук інструменти, взяла мене за руку і повела на кухню. Він зупиняється, ніби намагаючись розгледіти той вечір крізь товщу років. Вона заварила чаю, дістала стару платівку з музикою нашої молодості і сказала: «Забудь про пружини хоча б на один вечір. Потанцюй зі мною». І ми танцювали прямо там, на кухні. Двоє немолодих людей, незграбно переступаючи з ноги на ногу, сміючись над власною незграбністю. Це був один із найщасливіших вечорів мого життя. У ньому не було нічого особливого, лише запах чаю, тепла рука моєї жінки і музика, що наповнювала весь дім. Здається, Ганна володіла особливим умінням наповнювати теплом звичайні дні, зауважує Богдан. Так, володіла, тихо зітхає годинникар. А я зрозумів це, здається, надто пізно. 42 роки пролетіли швидко. А як склались стосунки з вашою дочкою, цікавиться Богдан. Ти згадував, що вона поїхала до іншого міста. Северин на мить замислюється, і в його погляді з'являється тепла, хоч і трохи сумна усмішка. Її звати Оксана. Вона живе тепер за кілька годин їзди звідси, працює лікаркою. Коли Ганна захворіла востаннє, Оксана приїжджала щовихідних, попри власну зайнятість. Пам'ятаю, як вона сиділа біля материного ліжка годинами, тримаючи її за руку, навіть коли Ганна вже майже не могла говорити. «Це, мабуть, було важко для вас обох», – каже Богдан. «Дуже важко», – визнає Северин. Але водночас у тому смутку було й щось світле – бачити, як міцно тримається їхній зв'язок навіть у найважчі дні. Після похорону Оксана пропонувала мені переїхати до неї, боячись, що я залишусь сам у порожньому домі. Я відмовився.
Сказав, що ще не готовий залишити майстерню, залишити той дім, де кожен куточок пам'ятає Ганну. «А тепер, після сьогоднішньої ночі?» – обережно питає господар. «Тепер, думаю, зателефоную їй завтра не для того, щоб повідомити чергове зведення про своє самопочуття, а просто поговорити. Запитати, як у неї справи, розповісти про той дивний вечір із зупиненими годинниками. Здається, я надто довго захищав її від власного горя, вважаючи, що мушу бути сильним заради неї. А може, їй теж потрібно було б, щоб я дозволив собі бути вразливим поруч із нею?» Богдан киває, відчуваючи глибину цього простого, але важливого усвідомлення, і кладе руку на плече старого майстра. «Сьогоднішня зупинка годинників у твоєму домі – це не покарання, Северине. Це запрошення до тиші. Дозвіл нарешті перестати лагодити те, що вже відійшло, і навчитися чути власне серце». Северин піднімає голову, і в його очах з'являється перша легка усмішка. «Знаєш, мабуть, ти маєш рацію. Завтра я не стану одразу братися за викрутку. Я просто заведу один єдиний годинник, той самий, батьківський. Заведу не тому, що мушу бігти за часом, а тому, що готовий почути, як відтече далі. Разом зі мною, а не замість мене». Богдан проводжає гостя вузькими дерев'яними сходами на другий поверх, де в темряві м'яко світиться табличка з цифрою 3. «Кімната номер 3, Северине. Там завжди найтепліше і найтихіше. Спи спокійно. Годинники твого життя зачекають до ранку». Северин киває, піднімаючись нагору з легшим серцем, ніби невидимий тягар нарешті трохи спав з його плечей. Тиша між гостями. Коли двері кімнати закриваються, Богдан повертається до своєї стійки. За великим вікном готелю густий туман повільно огортає ліхтарі вулиці, розмиваючи їхні контури. Він наливає собі чашку чаю і на кілька хвилин занурюється у тишу, де чутно лише те, як догорають вуглинки в каміні та розмірено цокає годинник на стіні. У світі за стінами пристані багато людей зараз не сплять, перебираючи в думках тривоги або чекаючи ранку. Але тут час тече повільніше. Годинник у лоббі б'є 2 годину ночі. Глибокий, м'який звук розходиться кімнатами. Богдан відкриває книгу гостей, знаходить чисту сторінку і тонким почерком робить короткий запис про першого гостя. Не для звіту, а для власної пам'яті. Він думає про те, скільки подібних майстрів, столярів, кравчинь, вчителів і лікарів проходили через ці двері за роки його служби тут. Людей, чиї професії навчили їх точності, дисципліни, відповідальності, але часом забирали в них здатність дозволити собі просту людську слабкість. Северин, думає Богдан, сьогодні здобув щось важливіше за будь-який відремонтований механізм – дозвіл на власну вразливість. За вікном туман продовжує свій повільний танок навколо ліхтарів, і в цьому танці є щось заспокійливо гіпнотичне, та сама монотонність, яка допомагає розуму нарешті сповільнитись після напруженого дня. Десь за ганком знову лунає тихий скрип воріт. Хтось іде стежкою крізь туман. Гість другий. Жінка, яка везе останній лист. Двері відчиняються плавно, і в тепле лобі заходить жінка середнього віку. На її плечі важка дорожня сумка, а в очах застиг той самий трохи загублений вираз, який буває у людей, що щойно зачинили за собою двері порожнього родинного будинку. «Доброго вечора», – говорить Богдан. «Ласкаво прошу до пристані. Тут можна нарешті зняти ношу з плечей». Жінка представляється Мариною.
Вона приїхала з карпатського села, де провела останні тижні, продаючи бабусям будинок. Останній зв'язок родини з тим місцем, після того, як бабуся, найрідніша людина в її житті, пішла минулого місяця. Вона втомлено опускається в те саме крісло, де кілька годин тому сидів Северин. «Дорога була довгою», – говорить Марина тихо, дивлячись у вогонь. «Але втомила мене не так дорога. У цій сумці лежить дещо, що не дає мені спокою весь останній місяць». Богдан ставить перед нею чашку трав'яного чаю, запрошуючи до розмови самим поглядом. «Коли ми розбирали речі на горищі, я знайшла старий конверт», – продовжує жінка, повільно дістаючи потертий папір із пожовклими краями. «На ньому моє ім'я і напис «Марині», відкрити лише тоді, коли будеш готова почути правду. Бабуся дала мені цей конверт ще при житті, кілька років тому, але попросила не розпечатувати, доки не прийде час. І от вона померла, а я досі тримаю цей лист і боюся його відкрити». «Боїшся правди чи того, що після цього зв'язок остаточно завершиться?» – запитує господар м'яко. «І того, й іншого», – зізнається Марина, і на її очах з'являються сльози. «А раптом там написано щось, що змінить мої світлі спогади про неї. Поки лист запечатаний, мені здається, що бабуся просто десь поруч, може відповісти. А коли я прочитаю його, це буде остання крапка в нашій розмові. Розкажи мені про неї. Якою вона була, коли ти була маленькою?» – просить Богдан. Марина на мить заплющує очі, і на її обличчі з'являється тінь теплої усмішки. «Вона була моїм найбільшим прихистком у цьому світі», – починає жінка з ніжністю в голосі. «Мама померла, коли я була зовсім маленькою, а батько багато працював, тому виховувала мене бабуся. Вона вміла створювати затишок буквально з нічого. Пам'ятаю одну зиму, коли в селі на кілька днів відключили опалення через аварію. Замість того, щоб хвилюватись, бабуся перетворила це на пригоду. Ми зібрали всі теплі ковдри у вітальні біля старої груби, і вона всю ніч розповідала мені казки. Я тоді була переконана, що це найкращі канікули мого життя. Вона була справжнім хранителем вашого дому», – киває Богдан. «Так, і вона мала неймовірний сад», – додає Марина з теплою усмішкою. «Троянди, які вона висаджувала власноруч ще молодою жінкою, кущі порічок попід парканом, стара яблуня, під якою я в дитинстві читала книжки цілими літніми днями. Коли я приїхала цього разу, сад вже трохи занедбаний. Бабуся останні роки не мала сил доглядати за ним так, як раніше. Але яблуня досі стоїть і досі родить». «Що ти зробила з садом?» – цікавиться Богдан. «Зібрала останній урожай яблук», – каже Марина з тихим сумом у голосі. «Спекла з них пиріг за бабусяним рецептом, який пам'ятаю на пам'ять, хоча вон ніколи не записувала його на папері. Просто показувала руками, скільки борошна, скільки цукру. Сиділа потім на ганку, їла той пиріг сама, дивлячись на порожній сад, і вперше за багато тижнів дозволила собі просто посумувати, без поспіху, без списку справ, які треба встигнути зробити перед продажем». «Це важливий ритуал прощання», – зауважує Богдан лагідно. «Так, мабуть», – погоджується Марина. «І вона завжди співала», – додає жінка тихіше, продовжуючи спогад. «Готуючи їжу, наспівувала якісь давні пісні або вигадувала мелодії на ходу. Я засинала під ці її наспіви крізь стіну своєї кімнати, і це відчуття було найбезпечнішим у моєму житті. А потім я виросла, поїхала навчатися до міста, заклопоталась роботою. Дзвінки стали короткими,
«Привіт, бабусю, все добре? Передзвоню». Тепер я віддала б багато, щоб повернути той час і просто помовчати з нею на кухні. «Ти боїшся, що в цьому листі вона докоряє тобі за віддаленість?» – запитує господар. «Боюся цього», – зізнається Марина. А раптом вона писала, що почувалась самотньою. «За роки роботи тут я бачив чимало подібних листів», – говорить Богдан. «З мого досвіду можу сказати, люди наприкінці свого шляху рідко пишуть, щоб завдати болю. Зазвичай вони пишуть, щоб залишити світло там, де ми боїмось залишитися в темряві». Марина дивиться на конверт довгим поглядом, а потім піднімає очі на Богдана. «Думаєш, мені варто розкрити його зараз?» «Пристань привела тебе сюди не випадково», – відповідає господар. «Іноді людині потрібен саме такий простір, поза буденною суєтою, щоб знайти в собі сміливість почути правду». Жінка робить глибокий вдих, повільно витягує з конверта кілька аркушів, вкритих рівним почерком. Вона читає мовчки, а камін м'яко потріскує, розганяючи тіні по стінах. Минає кілька хвилин тиші. Марина не зводить очей з рядків, і поступово на її обличчі відбувається зміна. Напруга розчиняється, а замість тривоги з'являється тихе полегшення. «Ну що там?» – питає Богдан тихо. Марина піднімає очі і слабо усміхається крізь сльози. Там немає жодного докору. Вона написала: «Моя маленька дівчинко, якщо ти читаєш цей лист, мій шлях завершився, а ти стоїш на порозі нового життя. Я пишу ці рядки, щоб ти знала. Кожна хвилина поруч із тобою була найбільшим щастям мого віку. Я ніколи не тримала зла за твої рідкісні дзвінки. Я знала, що ти будуєш своє життя, і пишалася тобою. Не носи в серці провину. Я все знала і без слів. Пам'ятай, моє тепло завжди залишається з тобою, як та зимова ніч біля груби». Вона притискає листи до грудей, і весь тягар, який вона несла через усю країну, поступово розчиняється. «Бачиш», – каже Богдан з теплою усмішкою, «наш власний страх завжди малює страшніші картини, ніж реальність. Твоя бабуся залишила тобі не тягар, а опору». «Тепер я розумію», – шепоче Марина. «Коли я продавала той дім, мені здавалося, що я зраджую її пам'ять. А тепер відчуваю вдячність. Будинок – це просто стіни, а справжній дім вона забрала з собою і залишила мені всередині. Завтра я нарешті відкрию старі фотоальбоми, які боялась навіть дістати з коробки. Це буде добрим продовженням її пам'яті», – говорить господар, підводячись. «Ходімо, Марино, твоя кімната вже чекає». Він проводжає її до кімнати номер 7. Тут з вікна видно тихий сад. Спи спокійно. Твоє минуле тепер у безпеці. Перехід. Північ у пристані. Годинник у лоббі відбиває північ. 12 повільних ударів прокочуються кімнатами готелю. Богдан стоїть біля вікна, дивлячись, як туман на вулиці стає трохи світлішим, хоча до світанку ще далеко. «Пристань», – думає він, – це місце, де змучені мандрівники можуть зібрати розбиті думки докупи, перш ніж рушити далі. Він думає про Марину, про те, з якою обережністю вона тримала конверт, ніби він міг вибухнути в її руках, і про те полегшення, яке зрештою прийшло, коли страх поступився місцем правді. Скільки людей, розмірковує Богдан, носять у собі подібні нерозкриті конверти,
Не обов'язково буквальні листи, а невисловлені слова, незадані питання, страхи перед відповідями, які, можливо, виявились би набагато лагіднішими за уяву. Він повертається до стійки, підкидає в камін ще одне поліно, спостерігаючи, як іскри злітають угору і гаснуть у темряві димоходу. За хвилину на ганку знову чути кроки. Третій гість наближається до дверей. Гість третій. Моряк, що більше не виходить у море. Наступний гість заходить у лобі повільно, з тихою внутрішньою напругою в поставі. Це кремезний чоловік похилого віку, з обвітреним обличчям людини, яка провела життя просто неба у постійному контакті з вітром і сіллю. Він називає себе капітаном Гнатом, хоча одразу з гіркотою в голосі додає, що вже 5 років не виходив у море. «Доброго вечора, капітане!» – вітає його Богдан. «Ласкаво прошу до пристані!» Гнат важко опускається в крісло біля каміна. Богдан мовчки наливає йому чашку чаю. «30 років я віддав морю», – починає капітан, дивлячись у вогонь. «Рибальські судна, потім вантажні кораблі, а на старості маленьке суденце, яким возив туристів уздовж узбережжя. Море було моїм домом, а тепер я навіть на пляж не можу підійти близько. Паморочиться голова від самого вигляду відкритої води». «Щось сталося 5 років тому», – тихо каже Богдан, не як питання, а як спостереження. Гнат заплющує очі, і його пальці стискають чашку. Шторм. Звичайний, здавалося б, осінній шторм. Але той видався несподівано лютим. Мій найкращий друг Олексій, з яким ми пройшли 20 років пліч-опліч, був зі мною на містку. Хвиля змила його за борт. Попри всі зусилля, ми не змогли його знайти. Я був за штурвалом. Технічно я зробив усе правильно. Жоден досвідчений моряк не докорив би мені за жодну дію. Але це не має значення, коли твій друг загинув, а ти залишився. Ти носиш провину за те, чого не могла зупинити людська воля, каже Богдан. Розумом я це розумію, каже капітан із сумом у голосі. Але серце не завжди слухає розум. Щоразу, коли думаю про повернення в море, бачу ту саму хвилю і не можу з цим впоратись. «Тобі сняться сни про той шторм?» – обережно питає Богдан. Гнат довго мовчить, перш ніж відповісти. «Майже щоночі, перші 2 роки після трагедії», – визнає він нарешті. «Потім рідше, але й досі час від часу. У вісні я завжди намагаюсь дотягнутись до нього, схопити за руку, але хвиля щоразу забирає його раніше, ніж я встигаю. Прокидаюся весь у поту, серце калатає, ніби я щойно справді був там, на палубі». «А бувають інші сни про море?» – питає Богдан. «Не тільки про той шторм?» Гнат на мить замислюється, і щось у його погляді пом'якшується. «Іноді», – визнає він тихо, – «іноді мені сниться зовсім інше море. Спокійне, вранішнє, коли сонце тільки сходить над водою і немає жодних хвиль, тільки рівна, срібляста гладінь до самого горизонту. У тих снах Олексій теж там, сидить на носі човна, як робив завжди, і просто мовчки дивиться на світанок разом зі мною. Ніяких слів, ніякого болю, просто спокій». «Можливо, – каже Богдан лагідно, – це теж частина твоєї пам'яті про нього. Не тільки той страшний момент, а й усі ті спокійні ранки, які ви ділили разом. Розкажи мені про Олексія, яким він був?» – просить Богдан. Обличчя старого капітана на мить світлішає. «Олексій був моєю протилежністю. Я завжди був мовчазним, зосередженим, а він – душею будь-якої команди.
Умів сміятися так, що навіть у шторм ставало спокійніше на душі. Ми ділили одну каюту 20 років. Він знав мене краще, ніж будь-хто інший. Ви були більше, ніж друзями, підтверджує Богдан. Набагато більше. Пам'ятаю, років за 10 до тієї трагедії ми заходили у вузьку протоку під час сильного вітру. Я через самовпевненість ледь не посадив судно на камені. Олексій, помітивши небезпеку, перехопив штурвал в останню мить і вивів нас на глибоку воду. Коли небезпека минула, він підійшов, поплескав мене по плечу і сказав зі своєю звичною усмішкою: «Ну от, тепер ми квити». Він завжди вмів робити навіть найважчі моменти легшими. І саме тому та остання буря видається такою несправедливою, тихо каже Богдан. Саме так, киває Гнат. Він, який стільки разів рятував інших, в останній момент не зміг врятувати себе, а я, капітан, не зміг врятувати його. Капітане, говорить Богдан спокійно, страх, який тримає тебе на березі вже 5 років, це не страх перед водою. Це страх знову відчути втрату. Але скажи мені, чи хотів би Олексій, щоб через пам'ять про нього ти назавжди зачинив двері у власне життя? Гнат довго мовчить, дивлячись на вогонь. У нього залишилася донька, Софія. Живе в приморському містечку. Кілька місяців тому написала мені, просила зустрітися, поплавати на човні вздовж берега, хоче краще зрозуміти світ, у якому жив її батько. «І що ти відповів їй?» – питає Богдан. «Збрехав», – тихо каже Гнат. «Написав, що зайнятий. Насправді просто злякався». «А що, якби спробував?» – лагідно питає Богдан. «Не заради подолання власного страху одразу, а заради того, щоб дати доньці Олексія маленький шматочок пам'яті про батька». Гнат заплющує очі, і по його обличчю пробігає щось схоже на полегшення. «Знаєш, думаю, ти маєш рацію. Завтра напишу Софії, розповім їй правду і про шторм, і про те, яким чудовим моряком і другом був її батько. І візьму її на той човен». «Це буде важливим кроком, капітане», – каже Богдан тепло. Богдан проводжає його до кімнати номер 12, тієї, з якої найкраще чутно, як десь далеко тихо шумить нічне море. «Спи спокійно. Море нікуди не поспішає. Воно почекає, поки ти будеш готовий». Перехід. Останні години ночі. Богдан стоїть біля вікна, згадуючи 3 гостей цієї ночі. Кожна історія – це маленький світ болю, що поступово перетворюється на щось світліше завдяки одному простому рішенню – зупинитись і виговоритись у безпеці. Він думає про капітана Гната, про те, як важко буває сильним, досвідченим людям визнати власну вразливість, як довго вони можуть носити тягар провини, вважаючи, що мусять нести його самотужки, щоб не здаватись слабкими. І про те, як часто саме визнання цієї слабкості стає першим кроком до справжньої сили. Годинник у лобі відраховує 3-ю годину ночі. Туман за вікнами починає поступово сідати, поступаючись місцем прозорому, холодному синьому небу. У каміні залишаються тільки гарячі вуглики, що тихо світяться, наповнюючи кімнату м'яким помаранчевим сяйвом. Десь на стежці перед готелем чути легкі швидкі кроки. Наближається ще одна гостя цієї ночі. Гість 4-й. Дівчина, яка тікає з весілля не своєї мрії. Двері лобі відчиняються, впускаючи молоду дівчину. На ній весільна сукня, з якої вона вже зняла фату, тримаючи її зім'ятою в руці. Дихання її ще не зовсім вирівнялось. «Доброго вечора, перепрошую за мій вигляд», – каже вона швидко, трохи розгублено. «У пристані бачили чимало весільних суконь», – відповідає Богдан із доброю усмішкою.
Ласкаво прошу, сідай до каміна, я наллю тобі чаю з м'ятою. Дівчина називає себе Оленою. Вона сідає, притискаючи до грудей зім'яту фату. «Сьогодні мало бути моє весілля», – починає вона. Усе було готово – гості, квіти, музика. Ми з Максимом стояли перед священником, і саме в ту мить, коли настала моя черга сказати «так», я раптом зрозуміла – я не можу. Не тому, що він поганий, просто це виявився чужий сценарій, не мій власний шлях. «І ти пішла звідти?» – каже Богдан без жодного осуду в голосі. «Просто вийшла через бічні двері і йшла, поки не побачила світло вашого ліхтаря», – зізнається Олена з тихим, невпевненим сміхом крізь сльози. «Розкажи мені про Максима», – просить господар. «Яким він є, як людина?» Олена на мить замислюється. «Він добрий, справді добрий, надійний, передбачуваний. Наші родини дружать з дитинства. Усі завжди казали, що ми ідеально пасуємо одне одному. Ми ніколи серйозно не сварились, у нас схожі погляди на життя. Довго я думала, що це і є справжня любов, спокійна, без хаосу. Але, обережно підказує Богдан, але я ніколи не відчувала до нього того трепету, про який пишуть у книжках», – визнає Олена. «Місяць тому, готуючись до весілля, я зловила себе на думці. Невже так буде наступні 50 років? Без жодного подиху чогось нового, все розписано наперед. А чи була якась мрія, якою ти жила в дитинстві, до того, як почала жити чужими очікуваннями?» – питає Богдан з цікавістю. Олена на мить замислюється, і в її очах з'являється щось схоже на несподіваний спогад. «Я хотіла подорожувати», – каже вона тихо, ніби сама дивуючись, наскільки давно не думала про це. «В дитинстві в мене була стара мапа світу на стіні кімнати, і я втикала в неї маленькі кольорові шпильки в місцях, куди мріяла поїхати. Італія, Японія, Ісландія. Я збирала листівки з різних країн, хоча сама ще ніде далі сусідньої області не бувала». «Що сталося з тією мрією?» – обережно питає Богдан. «Життя якось само собою пішло іншим шляхом», – зізнається Олена з легким сумом. «Університет, потім робота, потім Максим, потім плани про весілля і майбутній будинок. Кожен крок здавався логічним продовженням попереднього, і я якось не помітила, коли та стара мапа з шпильками опинилась десь на дні коробки в шафі, а не на стіні перед очима». Богдан слухає уважно, дозволяючи їй самій прийти до власного усвідомлення. «Знаєш», – каже Олена повільно, – «можливо, саме тому сьогоднішня втеча відчувається не тільки як страх, а й як щось на кшталт визволення. Ніби та маленька дівчинка з мапою і шпильками нарешті отримала шанс знову подати голос». «І цей сумнів переміг сьогодні перед вівтарем?» – тихо каже Богдан. «Так, і найгірше, я знаю, що Максим заслуговує на жінку, яка дивитиметься на нього з захопленням, а не з тихою покорою. Втекти було важко стосовно нього в цю мить, але залишитись, знаючи те, що я знаю тепер, було б ще важче, тільки розтягнутим у часі. Страшно не втекти від того, що тебе не влаштовує, Олено», – говорить Богдан. «Страшно прожити ціле життя за чужим сценарієм, боячись розчарувати інших». Дівчина дивиться на свої руки, а потім піднімає погляд. «А що, якщо я пожалкую про це завтра?» На це запитання немає простої відповіді, чесно каже Богдан. Але ти зробила те, на що не завжди вистачає рішучості. Зупинилась,
замість того, щоб рухатись далі за інерцією. Тепер у тебе є чистий аркуш, на якому ти сама вирішиш, що написати. Олена дивиться на зім'яту фату в руках, і на її обличчі з'являється тиха рішучість. Знаєш, я залишу цю фату тут. Не хочу вести її додому як символ того, від чого втекла. Богдан приймає тканину з теплою усмішкою. Вона знайде своє місце серед речей, з яких тут починаються нові шляхи. Ходімо, Олено. Твоя кімната дивиться на схід. Він проводжає її до кімнати номер 2, найближчої до першого ранкового світла. Перехід. Глибока тиша. Годинник у лобі показує 4 годину ночі, ту саму найглибшу, найтихішу точку між пізньою ніччю і раннім ранком, коли навіть місто за вікном на короткий час затихає майже повністю. Богдан підходить до вікна, дивлячись, як перші, ще дуже бліді ознаки світанку починають торкатися неба на сході. Він думає, що цієї ночі, здається, вже прийняв усіх, хто мав прийти. Але щось у тиші готелю підказує йому, ще не час гасити останню свічку. І справді, за кілька хвилин двері знову тихо відчиняються. Гість 5. Піаністка, яка боїться вийти на сцену. До лобі заходить зовсім юна дівчина, років 20, у простому темному пальті, накинутому поверх домашнього светра. У руках вона стискає невелику теку з нотами, а її пальці нервово тремтять, хоча в кімнаті тепло. «Доброго вечора», – каже Богдан лагідно, помічаючи, наскільки виснаженою і наляканою виглядає ця гостя. «Ласкаво прошу до пристані. Сідай ближче до вогню, ти змерзла». Дівчина називає себе Соломією. Вона піаністка, і завтра, точніше вже сьогодні ввечері, у неї перший великий сольний концерт у філармонії, до якого вона готувалась майже 2 роки. «Я просто вийшла подихати перед сном», – каже вона, сідаючи в крісло. «І йшла, поки не заблукала в тумані, а потім побачила ваше світло». Богдан подає їй чашку теплого чаю, і Соломія обхоплює її тремтячими пальцями. «Ти хвилюєшся перед завтрашнім виступом?» – зауважує Богдан м'яко, не як питання. «Я в паніці», – визнає Соломія тихо. «Не просто хвилююсь. Я справді думаю, що не зможу вийти на ту сцену. Останні кілька ночей майже не сплю, програючи в голові кожну можливу помилку, кожен момент, коли пальці можуть підвести мене перед повним залом. Розкажи мені, як довго ти йдеш до цього концерту?» – просить Богдан. «Все своє свідоме життя, здається», – каже Соломія з легкою, сумною усмішкою. «Мій дідусь був піаністом, викладав у музичній школі маленького містечка, де я виросла. Саме він посадив мене за інструмент, коли мені було 4 роки, і саме він розгледів у мені щось, чого сама я тоді не бачила. Розкажи мені про нього», – просить Богдан. «Дідусь був найтерплячішою людиною, яку я знала», – продовжує дівчина, і в її голосі з'являється тепло. «Він міг годинами сидіти поруч зі мною, поки я знову і знову програвала один і той самий важкий пасаж, ніколи не підвищуючи голос, тільки лагідно кажучи: «Ще раз, сонечко, музика не поспішає, вона чекає, поки ти будеш готова її почути правильно». Він казав, що справжня майстерність – це не бездоганність з першого разу, а терплячість повертатися знову і знову, поки пальці нарешті не запам'ятають дорогу самі. «Він буде на завтрашньому концерті?» – обережно питає Богдан, відчуваючи в тоні дівчини якийсь прихований смуток. Соломія на мить опускає очі, і сльози підступають до її повік. «Ні», – каже вона тихо. «Дідусь помер 2 роки тому, якраз коли я тільки почала готуватися до цього концерту.
Він так і не дізнався, що філармонія запросила мене на сольний виступ. Це мало бути найбільшим моментом мого життя, і водночас я весь час думаю про те, що найважливішої людини, яка мала б сидіти в першому ряду, там не буде. Тому завтрашній концерт для тебе – це не просто виступ, розуміє Богдан. Це своєрідна розмова з ним, навіть попри його відсутність. Саме так, визнає Соломія, витираючи сльози тильною стороною долоні. І, можливо, саме тому страх такий сильний. Якщо я зіграю погано, здається, ніби я підведу не тільки себе, а й усі ті роки, які він вклав у мене, всю ту терплячість. Богдан слухає уважно, дозволяючи їй продовжувати думку. «Скажи мені», – питає він нарешті, – «а що дідусь сказав би тобі зараз, якби міг побачити тебе тут, у цьому стані?» Соломія довго мовчить, ніби справді намагаючись почути його голос у пам'яті. «Він сказав би», – каже вона нарешті з тремтячою, але щирою усмішкою. «Соломіє, музика – це не змагання на бездоганність. Це розмова серця з іншими серцями. Навіть якщо пальці схиблять один раз, слухачі запам'ятають не помилку, а те, що ти віддала їм щирим». «Здається, – каже Богдан тепло, – ти щойно сама дала собі найкращу пораду з усіх можливих». Дівчина усміхається крізь сльози, і щось у її поставі поступово змінюється. Панічна напруга трохи відступає, поступаючись місцем тихій рішучості. «Розкажи мені», – просить Богдан, – «а що ти гратимеш завтра? Яка програма концерту?» Соломія на мить оживає, ніби розмова про саму музику допомагає їй відволіктись від страху. «Шопен здебільшого», – каже вона, – «кілька ноктюрнів і на завершення балада номер 1, соль мінор». Це була улюблена п'єса дідуся. Він казав, що в ній є все людське життя, від тихого, замисленого початку до бурхливого, майже відчайдушного фіналу. «Він, мабуть, чув, як ти граєш її багато разів», – зауважує Богдан. «Сотні разів», – підтверджує Соломія з теплою усмішкою. «Пам'ятаю, як у дитинстві я тільки починала розбирати ноти цієї балади, і мені здавалося, що це неможливо складно. Надто багато нот, надто швидкі пасажі. Дідусь тоді сказав: «Не грай усі ноти одразу, сонечко. Грай одну фразу, потім наступну. Музика, як і життя, будується з маленьких послідовних кроків, а не з одного грандіозного стрибка». Мудра порада, яка, здається, стосується не тільки музики, зауважує Богдан лагідно. «Так, тепер я це розумію», – киває Соломія. «Можливо, і зі страхом перед завтрашнім виступом варто чинити так само, не намагатись подолати весь жах одразу, а просто зробити один крок – вийти на сцену, сісти за інструмент, покласти руки на клавіші, а там вже музика сама поведе далі, як завжди вела». Богдан слухає із задоволенням, спостерігаючи, як дівчина поступово знаходить у собі внутрішню опору. «Знаєш, – каже вона, – думаю, завтра перед виходом на сцену я подумки присвячу цей виступ йому. Не намагатимусь бути бездоганною заради власного страху, а просто заграю так, як він мене вчив, щиро, з терпінням до самої музики. Це буде найкращий подарунок, який ти можеш йому зробити», – каже Богдан лагідно. «А тепер тобі потрібен відпочинок. Хороший сон – найкраща підготовка перед важливим днем». Він проводжає Соломію до останньої вільної кімнати готелю цієї ночі. Невеликої, затишної кімнати номер 1,
розташованої за легендою пристані, якраз над лоббі, звідки, якщо прислухатись, чутно тихе відлуння старого піаніно, що іноді, у найтихіші години ночі, саме грає кілька нот, ніби втішаючи гостей, що потребують саме такої підтримки. «Спи спокійно, Соломіє», – каже Богдан. «Завтра твої пальці згадають усе, чого вчив тебе дідусь. Музика чекає на тебе так само терпляче, як завжди чекала». Епілог. Тиша перед світанком. Лобі готелю знову занурюється в спокійну тишу. Богдан сідає у своє крісло за стійкою, відчуваючи приємну, заслужену втому після довгої нічної вахти. За вікном туман поступово тане, і небо на сході починає забарвлюватись у перші ледь помітні відтінки блідо-рожевого. Але до справжнього ранку ще залишається трохи часу. Саме стільки, скільки потрібно для останнього, найглибшого відпочинку перед тим, як новий день остаточно вступить у свої права. Богдан думає про 5 гостей цієї ночі, про Северина з його тепер уже готовим зупинитись і почути тишу серцем, про Марину з листом, який нарешті наважилась прочитати, про капітана Гната, що знайшов у собі перший тихий крок до прощення, про Олену, яка дозволила собі почути власний голос серед чужих очікувань, про юну Соломію, яка завтра вийде на сцену не з жахом, а зі спокійною згадкою про дідусеву терплячість. Кожна історія інша, кожен тягар свій власний. Але всіх їх об'єднує одне. Цієї ночі, у теплій пристані, вони дозволили собі на мить зупинитися. Він підходить до старої книги гостей, гортає її сторінки, заповнені тисячами імен за роки роботи готелю. Закриває книгу, гасить одну з свічок, залишаючи тільки тепле мерехтіння вугілля освітлювати порожнє лоббі. Богдан сідає у своє крісло, відчуваючи, як тіло поступово розслабляється в теплі каміна, що повільно згасає. Думки стають дедалі повільнішими, дедалі тихішими. Про гостей, про чай, що завжди готовий у мідному чайнику, про дзвіночок біля воріт, що прокинеться знову лише завтра ввечері. Десь дуже далеко, за межами пристані, місто ще спить останні тихі години перед світанком. А тут, у теплому лобі, годинник продовжує своє м'яке, розмірене цокання. Той самий звук, що супроводжував усіх 5 гостей цієї ночі, той самий звук, під який зараз, нарешті, засинає й сам Богдан. Його повіки важчають. Вогонь у каміні тихо потріскує. Десь на другому поверсі, за зачиненими дверима, 5 людей сплять спокійним, глибоким сном, кожен трохи легшим, ніж був учора. Останньою думкою, перш ніж сон огортає і самого господаря пристані, було просте, тихе відчуття. Усе добре. Ніч виконала свою роботу. А завтра ввечері, коли туман знову опуститься на це загублене між дорогами місце, пристань відчинить двері для нових подорожніх. Але це вже інша ніч. Хай цей сон буде добрим. До зустрічі на Lumio Night.